Мальовнича природоохоронна зона заказнику Візірка. Блакитні ставки в оточенні зелених насаджень щороку приваблюють тихим відпочинком багатьох криворіжців. Утім, навряд чи відпочивальники знають про тамтешню небезпеку. За найближчим відвалом тут розкинулося несанкціоноване сміттєзвалище. Навколо нього вже точилися судові суперечки. За словами очевидців, сміття сюди привозять вантажівки підприємства «Екоспецтранс». Обстеження ґрунтів та атмосферного повітря навколо полігону дають невтішні результати. Якщо сміттєзвалище є санкціоноване, воно складування сміття відбувається за певною технологією. Несанкціоноване сміттєзвалище, звісно, такої технології немає, тому воно накопичується і всі ці шкідливі речовини насамперед під дією опадів, які змивають звідти там цей міст, насамперед шкідливих важких металів, які потрапляють в наші ґрунти, в наші підземні водоносні горизонти, розповсюджуються далі на територію, яка прилягає до цього неорганізованого сміттєзвалища. Масштабний смітник існує вже декілька десятків років. За словами активістів, навкруги нього не було створено ізолюючого шару, який не дозволяв би забруднюючим речовинам потрапляти в підземні води. Не проводять і пересипні роботи. Сміття гниє просто неба. Вокруг нас, вокруг можна та брат таки видіти сільськогосподарські поля, урожай вже на даний момент убрали, але вони виділяються все одно, і вони підходять к самому цьому сміттєзвалищу впритык. Соответственно, невозможно организовать санитарно-защитную зону, и в данном месте не может из-за этого находиться полигон. Мусор просто продолжает накапливаться без какой-либо изоляции. Соответственно, при гниении образуется биогаз, который в данном случае также не отводится, хотя он должен отводиться и утилизироваться. А раз он не отводится, то, во-первых, мы можем дышать, во-вторых, он очень легко воспламеняется, особенно при высоких температурах. Тут складують відходи з усього житломасиву «Інгулець». Вести його до санкціонованого полігону, кажуть фахівці, дорого. Та поки компанії економлять на логістиці, сміття продовжує ширитися заповідною зоною і впливати на здоров'я містян. Олена Мухіна, Владислав Талалай. Цей день.